Ну що, як і домовлялися? Так, я готовий. Точно? Ну, я хвилююсь, але готовий. Ну, добре. А ти готова? Я готова. Тоді давай ти перша. Та ні, давай ти перша. Ну, Лера, ти перша. Ні, я піду. Ну, стій, добре, я перша. Я зроблю це. Зробиш? Так. Ну, давай. Тепер ти. Я? Да, давай. Я тепер хвилююся. Давай. Ну, добре. 3, 2, 1. Ми покажемо все. Все, що приховано в українському шоу-бізнесі. Разом з Андрієм Чорноволом. І Лерою Товстолес. На М1.